Упокої, Господи, душі спочилих рабів твоїх. Панахиду за загиблими захисниками на алеї Слави Хмельницького на кладовищі в мікрорайоні Ракове здійснюють військові капелани з Хмельниччини. Помолитися за загиблих в російсько-українській війні прийшли їхні родини та друзі. Спочилих рабів твоїх, упокой, незважаючи на усі їх прогрішення. Посмертно орден за мужність сьогодні вручають родині полеглого захисника Василя Сіргуна. Його дружина Світлана розповідає, в перший день повномасштабного вторгнення її 59-річний чоловік, на той період успішний підприємець, пішов воювати добровольцем. 10 хвилин 6 він вже був під військкоматом. 27 лютого його вже забрали в військову частину А0998, 24-та бригада. Загинув він на Херсонщині 19 вересня 22-го року. Тернистий шлях нам всім з дітьми, родиною прийшлося пройти, щоб віднайти його, ДНК зробити. Дружина каже, на війні її чоловік завжди йшов у бій першим. Коли він нам телефонував, він говорив, що я не можу дивитися, коли от 20 років хлопець прийшов, 22 роки хлопчик прийшов, а до вечора його вже немає. Він каже, нехай він йде на мою посаду, а я піду на його посаду. Прийшла до могили Євгенія Будзіховського його тітка Інна Смірнова. Розповідає, її племінник, офіцер розвідки, в перші дні повномасштабної війни став на захист столиці. Загинув 27 лютого 2022 року. Загинув в Гостомелі під Києвом. Не дали пройти так, як вони планували, за 3 дні. На жаль, загинув перший тиждень війни. Дуже нам це болісно, дуже ми переживаємо. Лишилися 2 дітей, батьки, жінка молода. 3-й рік поспіль, День пам'яті захисників, приходить до могили коханого хмельничанка Анастасія Ярова. Її чоловік, велоактивіст Віталій Поліщук, зранку 24 лютого також стояв під військоматом. Загинув 9 травня 2022 року. Завжди був добрим, щирим, усім гідним, яка б халепа не була. Він вірив, що все буде добре. Скільки часу не минуло, та якась біль порожнеча, вона завжди присутня, хоча можна вже якось спокійніше більш розповідати, говорити, але сьогодні по-особливому якось так боляче. З 2014 року в російсько-українській війні загинуло майже 500 воїнів з Хмельницької громади, каже міський голова Олександр Семчишин. Я зараз практикую зачитувати ім'я і прізвище кожного нашого героя на всіх великих заходах, державних, міських. Раніше це була насправді хвилина мовчання в 2014-2015 роках. Останній раз я зачитував 24 серпня, і на превеликий жаль, ця хвилина мовчання, зачитування кожного імені і прізвища зайняло 11 хвилин 49 секунд. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.